бачимо, ви порядкуєте на присадибній ділянці, то вирішили нагадати вам правила пожежної безпеки. Потепління та суха погода, яка спостерігається на Кіровоградщині, в останні дні принесла із собою і підвищений рівень пожежної небезпеки. Рятувальникам все частіше доводиться гасити пожежі в екосистемах, більшість яких стаються через навмисне спалювання сухих рослин на полях та городах. У зв'язку з цим співробітники ДСНС у Кіровоградській області проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу у житлових секторах області. Надзвичайники закликають не палити суху рослинність, очерет та сміття, особливо поблизу житлового сектору та лісів. За навмисні підпали палії можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Коли порядкуєте на присадибній ділянці, не випалюйте, будь ласка, сміття, суху рослинність, яку згребли.